убогому вертепі стало ясно, благословив це таїнство Господь, а син його лежав сповитий в яслах, маленьким серцем промовляючи: «Приходь!» Осяяний вертеп запрошує до себе, дух таїнства не сходить з його стін, а він, Христос, вже дивиться із неба, як йдуть і йдуть до нього на поклін. Різдвяний вертеп у виконанні Народного аматорського драматичного колективу та Народного аматорського хорового колективу Будинку культури села Павлівка, керівники Леся Боднар та заслужений діяч мистецтв України Володимир Савчук. Темної ночі зорі засіяли, ангели людям радість звіщали. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу вітайте. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу вітайте. Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, і на цілім світі нова радість стала.
така люба, мила, що мене дружин зі сну розбудив. Звідки ж ця пісня так щиро лунає? Наче відкрились двері до раю. Це наша пісня, пісня про Бога. Іде до вертепу ваша дорога. Швидше підходьте і не боріться, спасу дитятку щиро клоніться. Нехай Господнє ім'я святиться. Це все насправді, чи може сниться? Це вам не сниться, все це правдиво. У всьому світі сталося диво. Чість за зорею, щиро моліться, спас народився. Це вам не сниться. Заснув маленький, злипли оченята. У яслах убогих світу цар лежить. Над яслами похилилась мати, притихло все. Нехай дитятко спить. Хай спить велік, ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни. В моїх обіймах хай помріє поміж морозів лютих сни. Бог народився в місті Вифлеємі, Стаєнці, Митця утішають, українці на землі. Митця утішають, українці. Багатих дарів не принесли,
і без золота, і смирний ідем. Та серця наші щирі і чесні, ми Христові у вірі складем. Я кланяюсь і прошу царю за мир для України я благаю. Я хилюсь до землі і мовлю: Ісусе, верни нам віру, дуже тебе просто. Я простягаю руки до небес. Боже, нам єдність подай, вона лиш поможе. Шляхетні мудреці прийшли з країни, так лиця кров, мать та сина. Війна там йде, і гинуть люди досі. Невже тому в очах Марії сльози? Мале дитя побите перед нами, наш край благословений Божими руками, і прийде мир до нашої вже хати. Але чому сумна Господня мати? Бо материнське серце відчуває, що мого сина в майбутті чекає, і що мені не сила відвернути вінець терновий і загибель люд. За всі гріхи людей його побут. Останній раз. Хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо в темряві вічності палати. І її забрати можу. А може, хочеш ти до неба, а? Там таке, як він, не треба. Зараз тобі шкуру зумлою і у котелці з полою ходи. Зруйноване царство неправди, повалений ірод кривавий. Відкрилася світла дорога, у ній вирушаймо із Богом. Брат братові руку подайте, неприязну зброю сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий. Світ змінився, Бога мили, ніби всі тут подуріли. Голод і руїна, а в них в серці Україна. Ну, скажіть мені, будь ласка, що найкраще? Не ковбаска, не горілка і свинина? Та на що вам Україна? Так, ти права. Наше і те, що скоро буде все моє. На весь мір мені наплівати. Виробляю я ведь газ. Так, я був, хотіть знати. Мало мені. Хочу Донбас. Ну, натура ведь така. Кошу я под дурака. Говорять, от праздне це. Перший кажу я на те. Захотілося мені от Крим. Я взяв його без дыма. Я зелёный человек. Будут помнить меня век. Украина, Беларусь, выйдите к нам в союз. Чтоб сбылася моя мрия, надо к матушке в Россию. Так, Кубаска будет, и Путин вас не забудет. Так. Еще хочу сказать, идиоту бы собрать и послать бы на Европу, ну и в Америку дорогу, ну и в космос бы слетать, инопланетян бы попугать. И тогда на целый мир я бы сделал себе пир. Так, мій пане брат, не ми будемо гендлювати. Годі вже, цього не буде. Не такі сьогодні люди, щоб продатися за чарки, за солодкі обіцянки. Україна доти буде. Незнищенні люди, не розділить москаль нас ні за долар, ні за газ. Геть же нечисть, бо віднині світла правди в Україні треба заходу й до сходу для щасливого народу. Україна – рідна мати від Луганська по Карпати. Хай не постелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога. Бо правда кожного в Господі, а сила в рідному народі. Звенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели останну співають. І люди радіють від співу того, Христос народився. Славімо Його! Ростана ракета. Христос все рождає, на все світ ступає, о славі.
помер, Христос народився! Ісус народився, Христос народжає! І ти зірниш, що Ісусу Марії, хлібив в серці щиро, любов і надію. Хай з неба зірнишка усі Божі свята несе вам щастя та у вашу хату. Здоров'я, утіхи, пощади від світу, багатства і долі на многі літа. Хай в мирі святкує вся ваша родина, а з нами порядує увесь світ Україна. Чую, тим вам зичу. Христос, Господь!